Так, сьогодні в нас по розпорядку дня теплодимокамера. І після обіду буде відпрацювання нормативу, підйом по висувній драбині, вікно третього поверху. Сьогодні з нами проживе день рятувальника журналіст телеканалу ТТБ, який хоче себе спробувати в ролі рятувальника. До прийому зміни чарування вільно розійдись. Ну що ж, друзі, ми зараз вдягнули основне спорядження і будемо йти на навчання у теплодимокамеру. Поїхали! Друзі, хочеться сказати, що це неймовірно цікаво пройти таке випробування, але це все обладнання, з ним дуже важко рухатися. Особливо, коли ти нічого не бачиш і тобі потрібно щось оминати, якісь балки, якісь клітки. Я, хлопці, не знаю, як це все робити. Це дуже небезпечно, але ви молодці. Друзі, вилізти одне, а зараз спуститися – це вже інше. І саме зараз мені затягують ремінець, це буде моя така невеличка страховка, так? От, і саме по цій мотузці я маю спуститися на землю. Сам, без нікого. Щоб спуститися із башні, чи то вже з будинку в реалії, для рятувальника головне – це правильно, власне, відштовхнутися з вікна, так, із мотузкою, із страховкою, щоб спуститися правильно і просто не впасти. Коли все одно ти падаєш, ти, можливо, не так відштовхнувся, просто треба затиснути правою рукою мотузку, і вона тебе зупиняє. Тоді ти можеш сконцентруватися і вже плавно спуститися. Увага! Перше відділення на виїзд. Навчальна тривога. Перше відділення на виїзд. Навчальна тривога. Якщо пожежі виникають, то завжди в машині має бути присутній піногенератор. Як він працює, зараз я вам покажу. Друзі, це була рубрика «Моя професія», і сьогодні на один день я став рятувальником. Хочу сказати, що це дуже небезпечна професія. Сьогодні ви могли побачити звичайний день, адже кожного дня, якщо немає викликів, то саме працівники проходять навчання.
Якщо вам все сподобалося, то чекайте наступних випусків, адже далі буде ще цікавіше.